І вже сьогодні християни західного обряду почнуть відзначати Святвечір. У Дніпрі на службу віряни приходять у костел Святого Йосипа. Там різдвяна служба почнеться о 21-й годині. О 20-й усіх охочих запрошують послухати історію свята. Згодом пластуни Дніпра передадуть в костел Віфліємський вогонь миру. А 25 грудня – це вже, власне, і є Різдво за Григоріанським календарем. До речі, маю статистику від соціологічної групи «Рейтинг». Результати опитування 200 респондентів від 18 років свідчать. 25% українців підтримують ідею перенесення святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня. 64% – проти, 7% не мають певної думки і готові до будь-якого рішення. І ще 4% не змогли відповісти. Зазначимо, що кількість прихильників перенесення дати святкування за 3 роки зросла. У 2016-му ідею підтримували всього 15%. В імені громади Римо-католицької церкви хотів би скласти якнайкраще побажання всім мешканцям Дніпра, області. І досвідчуємо того, що Христос дійсно хоче входити в наше життя. Він хоче бути з нами. Це мрія Бога від початку створення світу, існування світу. Бог завжди хотів жити посеред людей. І цю мрію здійснив в найпрекрасніший спосіб, як це можливо, через народження Ісуса Христа, що Син Божий, Бог, стався людиною. Бог живе посеред нас в Ісусі Христі. І Він хоче жити в кожному з нас. І бажаю собі і вам, щоб дійсно це народження Христа відбулося теж в нас. Коли ми споминаємо це, ми віримо, що це стається дійсно, що це не тільки історія, але що це дійсно відбувається тепер, в цьому часі, в нас, коли цього хочемо. Бажаю вам миру, всілякої Божої благодаті. Христос рождається.